Для наших бюджетів в 2015 році сума коштів, яка йшла на пільговий проїзд населення, була в розмірі 45 мільйонів. Весь бюджет розвитку, який ми прийняли у березні попереднього року, був 30 мільйонів. Це ті гроші, за які ми ремонтували школи, садочки, дахи. Тобто нам або ремонтувати школи і лікарні, або видати всі гроші на пільговий проїзд. У нас виходу немає, або так, або так.